Святослава Литвиненко, Elfit Championship 2023, event 23.4, A class B, U21. Потом в конце, когда подниму. Готов? 10, 9, 5, 4, 3, 2, 1, поехали. Сколько осталось? Три тридцять три. Може повернуть трошки камеру? А? На камеру повернути. Let's go.
тобі віддихати? Мене кількість повторень до 10 минут. Тобто ти вже можеш піднімати, так? Хорошо, ну зараз 4.12 прийшло. А ні, 3.30, скільки вийшло? 3.30. 40 секунд різниця. А або зразу так. Ти що зробила, пані? Що ви собі видиш? 4.5. This is
Подожди. Та же самая. Будем показывать. И... Да, показывай. Там не видно просто. Не видно, надо на свет. Нема? Дело в том, что... Все, стоп. Стоп, да. Еще раз. Дело в том, что... Еще раз? Да.